насправді через обстріл України 22 березня цього літа може виникнути дефіцит електроенергії, і чи варто очікувати блекаутів у зв'язку з цим? Дивіться, блекаутів очікувати не варто, не буде блекаутів. Чи може бути дефіцит? Так. Тобто це та мета, якою можуть домогтися московські терористи. Вони фокусовано вибивають генеруючі потужності, і це може призвести до певного дефіциту. А наскільки тривалими і дороговартісними можуть стати відновлення об'єктів енергетики? Ну, на жаль, відновлення генераційних об'єктів – це справа довготривала. Фактично, щоб відновити потужності, скажімо, гідроелектростанції, може піти і півтора, і два роки. Так само, коли ми кажемо про вугільну генерацію, вона точно не буде відновлюватись як вугільна генерація, тому що ну, світ відмовляється від вугільної генерації. Але щоб побудувати нову генерацію іншу, скажімо, на газу або на біомасі, або на іншому джерелі палива, це теж 2-3 роки, на жаль. І ще останнє питання. Яка наразі у Кривому Розі ситуація енергетична? Вона виправляється. Ситуація була складна після атаки 23 березня, там високовольтні мережі значно постраждали. Зараз ситуація виправляється, там, я думаю, за 3-4 дні вона вже буде ну, контрольована і нормальна, тобто обмежень не буде. Інша справа, що ну, атаки продовжуються і важко передбачити в зв'язку з цим, як вони відіб'ються. Тобто може бути повторна атака? Безумовно, може.